Президент Зеленський позбувається клейма маріонетки. Обшуки на телеканалі олігарха Коломойського, заморожена справа Приватбанку та звільнення Андрія Богдана. Глава держави вирушає у повноправне самостійне політичне життя, що означає звільнення львів'янина Богдана з посади керівника Офісу Президента. Дякую, до нових зустрічей. Ток-шоу з найбільшого україномовного міста світу говорить Великий Львів. Головний розмовний майданчик Західної України. Платформа, де отримують слово і будуть почуті абсолютно всі. Нам потрібно бути пильними і розуміти, бачити, і читати між рядків. Це дуже важливий аспект. Четвер, 13 лютого, 19:15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.